У світі, де панує тотальна діджиталізація, дуже легко загубитися в інформаційному потоці. Привіт, я Іван Антипенко, регіональний координатор проєкту IREX «Вивчай і розрізняй. Інфомедійна грамотність». Сьогодні поговоримо про те, як розпізнати фейки, як нами маніпулюють та як не потрапити під негативний інформаційний вплив. Фейки масово ширяться в інформаційному просторі чи не щодня. Навіть людина з достатньо розвиненим критичним мисленням може потрапити на гачок неправдивої інформації, коли сприймає її неусвідомлено, просто гортаючи стрічку в соціальних мережах, споживаючи контент фоном під час буденних справ. Фейк – це завідомо неправдива інформація. Викривлення певного факту, точки зору з метою формування в аудиторії ставлення до явища, події, людей. Це дієвий інструмент інформаційної війни. Фейки досить емоційні. Зазвичай вони побудовані на сюжетах, які працюють із базовими людськими цінностями і потребами, тим, що стосується кожного з нас. Це питання добробуту, здоров'я, дітей, війни і миру, глобального майбутнього. Але не можна говорити про будь-яку неправдиву інформацію, як про фейки. Тому виділяють хибну інформацію, ненавмисні помилки, неточності, дезінформацію, спеціально створений фальшивий контент та шкідливу інформацію, приватні дані, вирвані з контексту або перекручені. Різниця полягає у намірі зашкодити і в рівні шкідливого впливу на аудиторію. На що ж варто звертати увагу, аби розпізнати фейк? Передусім, це джерела. Якщо у тексті наведені посилання, не лінуйтеся переходити за ними. Саме інформація з перших вуст, фотодокази, цитати прес-служб або матеріали інших видань уже можуть свідчити про якість інформації. Але будьте обачні, якщо посилання веде на неіснуючу сторінку, сайт-сміттярку, де пишуть про все підряд, або тільки на головну сторінку сайту, а не на конкретний матеріал, є вірогідність, що ви потрапили на маніпулятивну або фейкову новину. Перегляньте білий список видань від Інституту масової інформації. Виберіть із нього 2-3 видання і користуйтеся ними для отримання новин. Звіряйте сенсаційні новини з інших джерел із новинами на цю ж тему у виданнях із білого списку. Але пам'ятайте, що помилятися можуть навіть досвідчені журналісти і всесвітньо відомі інформаційні агентства. Емоції. Якщо публікація викликає у вас гострі емоції, позитивні або негативні, постарайтеся не реагувати на неї лайками чи репостами, а зупинитися і ще раз уважно перечитати, подумати над опублікованим, перевірити цю інформацію в інших джерелах. Головне завдання фейкотворців – привернути нашу увагу емоційними виразами і суспільно чутливими темами. Дата. Обов'язково звертайте увагу на дату публікації. Емоційні тексти, написані кілька років тому, дуже часто випливають у стрічках новин. Так, старину видають за сенсаційну новину і спотворюють інформаційний простір. Заголовок. Завжди читайте більше, ніж заголовок та перший абзац. Таким чином ви зможете оцінити співвідношення заголовок-публікація на предмет відповідності, об'єктивної подачі інформації, достовірності джерела. Дуже поширений прийом – винести маніпуляцію в заголовок, заманюючи читача відвідати сайт, YouTube-канал чи сторінку в соціальній мережі. Як написано, не менш важливо, ніж що написано. Часто у фейкових новинах можна зустріти фрази, явно перекладені через Google. Одним із неочевидних ознак, які можуть свідчити про фейкову інформацію, є граматичні, орфографічні та синтаксичні помилки. Експерти. Посилання публікації на експертну думку – це супер. Але іноді експертом виявляється анонім із Facebook або взагалі видуманий герой для картинки. Не полінуйтеся почитати більше про людину, яку видають за експерта, де він працює, чим займається ця організація, що експерт говорив раніше і які теми коментував. Наприклад, можна скористатися базою псевдосоціологів та прихованих піарників від видання «Тексти». Допомагайте суспільству боротися з фейками. Не розповсюджуйте їх, споживайте контент усвідомлено, вказуйте на недостовірну інформацію в соцмережах та у новинних виданнях. А ще не забувайте про інтернет-детокс – час, проведений без гаджетів та спілкування онлайн. Це допоможе вам зберігати емоційну рівновагу та сприймати інформацію критично. У наступній серії проєкту «Інформаційна гігієна для депутатів місцевих рад» поговоримо про те, як безпечно користуватися соціальними мережами і чи можна їм довіряти.